Вітаю вас на моєму каналі. У нас тільки що були свинячі купання. Зі шланги поливали свинок. Тільки що вони тут таке витворяли на підлозі. Крутилися, качалися. Да. А це чухались. Чухались, да. А після купання в них апетит прорізався. Всі чмакають. Кабан траву чмакає. Що там, накупались ви? Які вони волосаті? Так іначе не скажеш, що вони дуже волосаті. А як намочили, так трохи є. Зараз. Вони такі грамотні свинки. Сьогодні вранці я налила води. Вони перевернули корито спеціально. І почали там плавати. Ну як плавати? Крутитися. Так, а тут зараз, якщо видно, не видно, заховала її. Де-де? А, є там. Не бійся. Наше поповнення. Малюки. Так, три бачу. Де четвертий? Сьогодні їм другий день, ну тренята, четверо, тут троє, а там один, він завжди один чогось сидить. Мамка така гарна, шипить, захищає їх, як маленький криск. Я не буду трогати вже, іду. Всякі. Зубастики, да. Маленькі такі. Маленькі, там малюсенькі, малюсенькі. Так, да, зараз треба їм травички ще нарвати, ну не їм. А мамі, бо мама тільки що щось все вже з'їла. Сплять. Починає засинати. Замовчи. Мишенята просто маленькі. Не мишенята, а кресенята. Все, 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 ми пішли, пішли. Так, а тут... Водні процедури. Самець плаває. Скільки шерсті в воді, Максим? В воді шерсть залишається. Викупався. Бо то ми так їх трошки давали, а це... Щоб уже плавали, бо жарко стає. Купається. Водні процедури. Ну, покажи, як ти миєшся. Вони так чудно миють. Лапами там щось роблять. Ага. Так, зараз ми будемо пересівати пісок. Так як нам треба там залити, де ми хочемо робити теплу підлогу. Треба його просіяти, бо, так сказати, є в нас два котики. І вони сюди ходили щось робити, то треба його пересівати. Додали нам, коротше, роботу. Вчора ми 20 відер пересіяли, ще на скільки треба ще? 40? Ще 40. Треба насіяти, коротше, в два рази більше зробити таку кучку. Але у нас діло піде швидко, у нас ось є такий помічник. Працює. Ну, зараз два відра насипе і нехай йде відпочивання. Писать піде. Зато буде знати, що допомагати треба. То так от. Так що будемо працювати. Хоч і жарко, але треба. Потихеньку. Ну, кіт, ліг спати. Давай працюй. Наробив діло, а тепер ми повинні пересівати. Так, потихеньку у нас процес іде. Пісок мокруватий трохи всередині, але нічого. Я насипаю, бо мені так легше. А то будуть знову писати, що я ношу відра, а чоловік сидить. Мені легше насипати, чим ото сіяти його. Воно здається, що то легко, а насправді не дуже легко воно. То отак от. Держи.
Отак, по пів відра насипаємо, бо воно більше не бере. Отак, будемо працювати. Чоловік, він в рубашці сидить, вчора згорів. Там сарай робив, і геть спина вся червона. То отак, отак. Вимикаю телефон, бо тут сонце. І телефон треба ховати, і нам швиденько працювати, бо ще треба буде полуницю збирати на вечір, так як є замовлення. Так, ми закінчили. Насіяли сьогодні скільки? 40 відер. Було в нас 120, вийшло 60 всього. Це ми з запасом, а там буде видно. Якщо не вистачить, то пару відер можна досіяти. Так все вкрили, щоб ніхто там не лазив. Ось так, трохи попрацювали. Я скільки всього насіяла, трошки вирішила, щоб чоловік відпочив, 10 відер насіяла, але дуже важко. Насипати було легше. Воно здається, що з тим ситом раз-два і все, воно тяжко. То я 10 відер пересіяла і все, далі насипала. То так, попрацювали сьогодні ми. Добре, ми сьогодні попрацювали. Важку роботу зробили. А завтра, дай Боже, все буде добре. То ще буде важча робота. Думаємо заливати. Подивимось. Треба ще до завтра дожити. То а так. Я прийшла на город збирати полуницю. Половину вже зібрала. На це в мене пішло 1 година. Ну, здається, що так раз-два і все, а ні, поки порачкуєш, так сказати, так і час іде. Ось, збираю полуничку тут. І бур'ян є, заодно щось вириваю. Рукавичка порвалася, лініти взяти іншу. Ось в мене таке відеречко. Так, вже 5 кілограмів зібрала. Зараз продовжую. Ну, мені скоро присниться ця полуниця. Ось нічого, сама захотіла. То буду зараз збирати. На цьому, друзі, закінчую своє відео. Сьогодні ми добре попрацювали. Зібрала я полуницю. Ми ще пішли, посапали декілька лунок картоплі з чоловіком. Думали більше, але в нас сьогодні після піску дуже боліли руки. Ті ліпати, то його там просівати. То трошки посапали. І вирішили, що зараз йдемо раніше відпочивати. На завтра у нас в планах ще залити ту підлогу, а там ми порахували, нам десь приблизно потрібно 16 бетономішалок, то будемо працювати. Дякую всім за перегляд, пишіть свої коментарі. Всім всього доброго, до побачення, друзі!